лише вслухайтеся у цей звук. У цьому цеху на глибині майже 80 метрів під землею він лунає безперервно. Вже понад 60 років завод Art Winery у місті Бахмут Донецької області виробляє неодмінний атрибут кожного свята – ігристе вино. Щороку у цих печерах на світ з'являється до 12 мільйонів пляшок ігристого, яке виробляють за класичною технологією. Після кількох років під землею вино роз'їжджається по всій Україні та різних куточках світу – від Німеччини і до Австралії. От кажуть, звідки на Донбасі прекрасне шампанське? Звідки в них виноград? Це передусім ставлення тих людей, технологів, які створювали ці прекрасні напої. Це тільки їм подяка. Виноградників у цьому регіоні немає, утім він ідеально підходить для виноробства, кажуть тут. Виробництво розміщується у колишніх гіпсових штольнях із власним мікрокліматом. У таких само умовах виробляють ігристе вино у французькій провінції Шампань. Наш головний продукт – ігристе вино. Це свято. Моє головне завдання – зберегти це свято. Ми хочемо, щоб наш споживач не обманювався і, купивши пляшку один раз, захотів купити її вдруге. У жодному разі ми не маємо його підвести. Фірмовий продукт Art Winery – рожеве ігристе. Багато рожевого ігристого. До лінії фронту звідси приблизно 50 кілометрів. У глибоких підземних коридорах війна здається дуже далекою. Проте її вплив відчутний і тут. Приблизно 40% продукції заводу купували Донецька та Луганська області. Тепер цей ринок здебільшого закритий. Найбільше ігристого Art Winery і досі імпортує Росія. Але в останні роки торговельні відносини між двома країнами погіршилися, і експорт продукції заводу на російський ринок впав на 30%. Через війну виїхала і частина персоналу, а анексія перекрила поставки винограду з Криму. Але Art Winery рухається вперед і планує завойовувати Європу. Ми цікаві Європі, тому що ми не схожі на Європу. Чим відрізняється виноробство? Теруаром. В нас він свій, український. Ми маємо зберегти наше українське виноробство. Зараз найголовніше – підтримати наших виноградарів. Вони мають встояти, бо європейський ринок виноградарів, виноробів, він дуже жорсткий. Відкрити для вибагливих європейців українське ігристе – зараз головний пріоритет Art Winery. Тут вірять, що знайдуть порозуміння з новими покупцями, адже вино, як кажуть, зближує.